Голий стрілець влаштував бійню в американському ресторані. Стрілянина сталася у штаті Теннессі. Від куль зловмисника загинули 4 людини. Нападник увірвався до закладу з напівавтоматичною гвинтівкою. З одягу на ньому був лише зелений жакет. Перш ніж один із відвідувачів вибив у нього зброю, він встиг вбити 4 людей і поранити ще 2. З місця злочину чоловік втік. Поліція вже ідентифікувала зловмисника. Це 29-річний мешканець сусіднього штату Іллінойс. Про його мотиви наразі невідомо.